In February 2022, Russia launched a full-scale invasion of Ukraine, leading to a downward spiral of suffering for millions of people. 1 year after the war started, Ukraine still holds its ground. But at what cost? 22,000 civilians killed or injured, more than 300 hospitals and 3,000 schools destroyed, according to local sources. And the UN estimates that 18 million people need humanitarian assistance to survive. And more than 8 million Ukrainian refugees are seeking protection in Europe. We will talk to them and hear their stories. We will also speak to the First Lady of Ukraine, Olena Zelenska. Today, we stand up for Ukraine. From the heart of Europe to the whole world, this is What's the Matter? The day the course of history changed, the day war returned to Europe, the day that changed the lives of all Ukrainians also changed the life of the First Lady. Olena Zelenska, who always preferred staying behind the scenes, emerged as a key figure and a rallying voice for support. What is the situation right now? What are the country's most pressing needs? What is Olena Zelenska's foundation doing to help Ukrainians? And how is the European Investment Bank supporting this effort? Our Ukrainian colleague Olga Shushitska interviews the First Lady of Ukraine. Пані Олено, добрий день. Перш за все, перед тим, як ми почнемо, я хочу вам подякувати від імені Європейського інвестиційного банку за ваш час і за те, що ви знайшли можливість поговорити з нами. Я дуже дякую вам і вашій команді за те, що ви працюєте як злагоджений механізм, попри те, що в країні вже рік, як триває війна. Це був дуже непростий рік для всіх нас. Життя багатьох змінилося кардинально. В моєму випадку я втратила батьківський дім і зі своєю родиною змушена була переїхати в Люксембург і почати тут нове життя. Яким був ваш рік війни? Яким є ваше життя сьогодні? Також маю розпочати, хочу розпочати з подяки. Дякую Європейському інвестиційному банку за підтримку, зокрема, мого фонду і взагалі за підтримку України. Ми це бачимо, відчуваємо, і це для нас дуже важливо. Дійсно, ви праві, рік був, якщо, мабуть, не можна назвати його важким. Це, мабуть, найстрашніший рік для всіх нас. І всі українці роз'єднані. Ви, на жаль, не єдина з тих, хто мав змінити місце проживання. Родини роз'єднані. Назвати цей рік нормальним для життя, для життєдіяльності українців не можна. Якщо говорити про те, що відбувається зараз, то вже ж ми маємо говорити про різні боки цієї війни. Тому що те, що відбувається зараз на окупованих територіях, на територіях, яких постійно обстрілює ворог, це постійна небезпека, це страждання людей, це кожного дня жертви. Якщо брати інші регіони України, які можна зараз назвати тилом, то тут ситуація також складна, але вже, знаєте, більш-менш прогнозована. Якщо нас питати одним словом, як ми прожили цей рік, ми б сказали, мабуть, ми трималися і тримаємося. Але якщо перші дні, навіть місяці, ми трималися суцільно на такому шоковому адреналіні, то зараз ми поступово намагаємося якось призвичаїтися до екстремальних умов життя, підтримуємо свою робочу діяльність, коригуючи її відповідності до повітряних тривог. Але, знаєте, все більше і більше зростає надія. Надія на перемогу у нас була із самого початку, але зараз, по-перше, сьогодні перший день весни. І багато хто казав нам, що українцям не пережити цю зиму. Як бачимо, можемо констатувати, не тільки пережили,
Продовжуємо боротися і навіть відновлюємося. І це вже привід для щастя. Наша енергетична система вистояла, і коли ти кожен день уже можеш порахувати, що не було відключень електрики, це також дійсно надихає. Коли ти бачиш Київ освітлений ліхтарями в вечірню пору, це неймовірно надихає. Тому весь цей рік ми трималися і працювали, тому що працювати – це означає стояти на землі. Це заземлює і дає тобі основу. Без цього неможливо. Дорослі працюють, кожен на своєму місці, хтось в окопі, хтось в офісі. Діти вчаться. І це тримає нас докупи. Це не дає розпастися на атоми, і це дає натхнення вставати зранку. Дуже вам дякую. І, до речі, про роботу. Ви як мама, як жінка, як перша леді, я впевнена, що ви розумієте, що ви є такою певною роловою моделлю зараз для багатьох, для українців, для людей за кордоном. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи ці ролі, вони допомагають у діяльності вашої фундації? І якою є робота фундації Олени Зеленської під час війни? Дуже дякую за таку оцінку. Чесно кажучи, не ставила собі цілі бути рольовою моделлю для когось, але якщо це когось надихає, мені дуже приємно. Фундація виникла не просто так, це не була просто ідея і один з напрямків роботи дружини президента. Навпаки, було величезна кількість, численні запити, як допомогти Україні з-за кордону, під час моїх виїздів, під час моїх контактів. Люди мене питали, ми хочемо допомогти, як долучитися, через кого можна надати допомогу, а чи можливо підтримати окрему лікарню або дитячий будинок, або школу. З іншого боку, а вже ж проблеми наростали з кожним днем повномасштабного вторгнення. Тому що війна – це ж не тільки руйнування і вбивство. Війна – це економічна криза, це гуманітарна катастрофа. І болі ставало все більше. І, в принципі, логічно з'явився висновок, що можна поєднати дві частини пазла для того, щоб допомогти Україні і українцям вистояти. Так виникла фундація. А вже ж мені здається, що моя роль дружини президента просто відкриває мені нові двері іноді і дає мені можливість говорити з більшою кількістю людей. Моє завдання, основне фундації, це дійсно акумулювати допомогу. І я сподіваюся, що мені це вдається, ми працюємо над цим дуже плідно. Якщо говорити про фундацію, ми одразу обрали для себе три напрямки. Це гуманітарна допомога, допомога освітній сфері України і допомога медичним закладам. І у кожному з цих напрямків у нас вже є здобутки, я можу на них зупинятися, але це довго буде. Я краще перейду до основного нашого зараз проєкту. Ми розпочали від самого початку вторгнення, в принципі, в перші місяці ми почали отримувати запити від дитячих будинків сімейного типу про допомогу. Якщо наші європейські колеги не знають, що це таке, це родина, яка бере до себе на виховання від 5 до 10 дітей-сиріт і замінює їм родину. І вже ж під час повномасштабного вторгнення багато з них втратили житло, стали переміщеними родинами всередині країни і багато поїхали за кордон. І в них гуманітарна ситуація дуже складна, тому спочатку ми розпочали допомагати їм всім необхідним, що їм потрібно для виживання зараз. Це була і побутова техніка, і одяг, іноді продуктові набори, гаджети для дітей, тобто все, що потрібно родині для того, щоб спокійно жити ці місяці. І, до речі, великий внесок від Європейського інвестиційного банку ми направили саме на цю сферу. Наразі у нас повністю ми
покрили потреби ДБСТ Київської області, частково Одеської, і вже закупили все необхідне. Днями будемо передавати до дитячих будинків сімейного типу Житомирської, Сумської та Чернігівської областей. Попереду ще багато роботи, але ми хочемо дивитися ширше. Наразі головний проєкт фундації – це забезпечення таких родин нормальним постійним житлом. І так, це піклування про майбутнє покоління українців, і ми хочемо цим проєктом підтримати загальний напрямок України в сфері відмови від інтернатів і сиротинців. Тобто ми хочемо, щоб в Україні кожна дитина, яка не має батьків, отримала або постійних батьків у вигляді усиновлення, або щось максимально наближене до родини, як будинки сімейного типу. І тому ми вже на фінальній стадії розробки типового проєкту будинку. І зараз накопичуємо фінансування для того, щоб побудувати перші 10 будинків для пілотного проєкту. І будемо потім розповсюджувати цю практику далі. Перші, хто у нас в фокусі, це переміщені родини всередині країни. Багато з них втратили житло під час бомбардувань, у когось житло в окупації, вони хочуть залишитися в тих регіонах, де вони зараз перебувають. Наступними ми хочемо охопити тих, хто хоче повернутися до України за кордону, а в майбутньому хочемо таким чином підтримувати родини, які мають на меті стати дитячими будинками сімейного типу, таким чином стимулювати цей процес в Україні. Ось так. Я можу про це говорити годинами, тому давайте ви мене будете зупиняти. Надзвичайно масштабна робота. Дякую вам за це. І дуже раді, що Європейський інвестиційний банк зміг хоча б частково підтримати вас у цій дуже важливій діяльності. Скажіть, будь ласка, загалом для України наскільки важливою є підтримка європейських інституцій зараз? Ну, важко переоцінити цю підтримку, а вже ж дуже важливою. Ми тільки що з вами говорили про те, як ми пережили зиму, і це також в тому числі завдяки підтримці різних інституцій, і державних, і недержавних, і фінансових, і просто людей, громадян інших країн. І ми не втомлюємося дякувати. Але, на жаль, ця підтримка ще нам потрібна, тому що відновлення нормального життя неможливе, на жаль, без допомоги зараз. Українці тримаються, але виснажуються. Тобто наша економіка не розрахована на такі великі втрати, які ми бачимо сьогодні. Наші бізнеси всі підтримують Збройні Сили, підтримують одне одного. Люди донатять навіть з кожної філіжанки кави. Але триматися довго, ми маємо готуватися до того, що, в принципі, допомога ще буде потрібна. Так, це правда. А от говорячи про затягнутість, у мене це мій власний страх або ж побоювання, що люди за межами нашої країни, вони трохи забувають про війну, вони не бачать цих жахіть щодня і десь це відходить на другий план. Скажіть, будь ласка, чи є у вас таке побоювання, що цей рівень підтримки і цей рівень залученості, він дещо згасає? На мою думку, боятися цього треба в першу чергу нашим друзям за кордоном, тому що ми про це забути не можемо, ми всередині цього вулкану знаходимося. А назовні, знаєте, це відмахнутися від цього, забути про це все одно, щоб намагатися забути про епідемію, наприклад. Нікого це не врятувало. І ця
проблема, ця хвороба не має кордонів. Вона дуже швидко поширюється. Тому, забувши зараз про Україну, люди забувають про власне майбутнє. Нещодавно Тімоті Снайдер дуже влучно сказав, що європейцям в тому числі потрібно пам'ятати, що українці зараз відстоюють не тільки свою власну свободу і право до незалежності. Вони відстоюють саму ідею Європейського Союзу, співіснування держав з рівними можливостями. І я б додала до цього те, що жоден з народів Європи не втрачав своїх людей під прапорами Європейського Союзу. Тільки українці вмирали під цими прапорами, почали це робити ще з Революції Гідності. Якщо ви пам'ятаєте, на Майдані були українські прапори і прапори Євросоюзу. Ніхто з громадян Європейського Союзу свою кров за Європейський Союз не пролив. Але ми просимо тільки ресурси. Все інше ми робимо самостійно. І найголовніше, що ми втрачаємо, це ми втрачаємо людей. Це, мені здається, найголовніший скарб будь-якої держави, і ми його втрачаємо. Кожного дня це болючі втрати, про це також не можна забувати. Однозначно, однозначно. Давайте поговоримо про майбутнє, про оптимістичне. Які ваші прогнози? Що відбудеться, скажімо, за рік? Ми всі вже чекаємо на перемогу, ми всі в ній впевнені. Для того, щоб її здобути, нам потрібно ще багато працювати, але найголовніше, що ми маємо відновитися, і ми всі на це сподіваємося. В першу чергу відновити людину, відновити гідність, отримавши справедливість після перемоги. Якщо ми відновимо людину, людина відновить все. Не можна відновлювати інфраструктуру, будівлі, якщо ми не повернемо людині можливості для життя. І в фізичному, і в психологічному вимірах. На щастя, в Україні вже стартувала програма психологічної допомоги, всеукраїнська програма ментального здоров'я, тому що ми маємо залікувати не тільки травми фізичної війни, їх багато. У нас більша кількість людей з інвалідністю. Про це ми також маємо подбати після перемоги. Але й вилікувати ті іноді невидимі рани, які є, мабуть, у кожного українця зараз. Тому ми сподіваємося, що ми все це зможемо зробити. Ми вже це робимо. Нам потрібно просто зараз працювати втричі, в чотири, в п'ятеро разів більше і ефективніше, ніж у спокійні часи. Ми обов'язково відновимося. Я це бачу, перші наші результати навіть протягом цього року, навіть не через рік. І найголовніше, на що ми сподіваємося, що ми зможемо весь цей травматичний досвід, як ми зараз кажемо, переплавити в посттравматичне зростання. Я це вірю. І впевнена, що Україна зможе цей шанс використати. У нас величезне, широченне вікно можливостей зараз відкривається. Це правда. Ми віримо з вами, ми віримо у вас. Дуже вам дякую за розмову. Дуже дякую, Ольга. War has devastated the country, destroying key infrastructure and making life in Ukraine unlivable for millions of people. The cost of reconstruction and recovery is estimated at about 350 billion euros and will require the full financial strength of the international community. How is the European Investment Bank standing up to the challenge? Let's go to Ukraine and hear from our representative in Kyiv. Now, since the beginning of the war in 2022, EIB has in fact financed and disbursed 1.7 billion euro to Ukraine. And that went to the urgent needs and the urgent repairs that was needed due to the war. That is the beginning. We will continue to support
Ukraine during this war, as long as it takes. But also we will continue after the war. We hope that very soon we're going to be in a more peaceful situation. Days after the start of Russia's full-scale invasion of Ukraine, the borders with Moldova, Romania, Hungary, Slovakia, and most of all Poland became the scene of a human tragedy. The EIB Solidarity Package is helping these countries with funds for the needs of millions of refugees fleeing war. Right now, there are 8 million Ukrainian refugees in Europe seeking protection and support, mostly women in their 30s traveling with children or elderly family members, women like Oleksandra and Yaroslava. For Yaroslava and Oleksandra, life as refugees is not easy. Привіт, дівчата! They both keep working, supporting their families, helping other friends, and raising their daughters, while trying to adapt and find meaning to all of this. В Польщі багато тат, які гуляють зі своїми дітьми там чи проводять час. І перший час мені було дуже-дуже боляче на це дивитися, бо я розуміла, що Іванки зараз тата немає. І взагалі не зрозуміла, коли вона його побачить. Тут, коли ми ходили по якихось там інстанціях, соціальна працівниця мене запитала, що ви знаєте, як самотня мама, ви належите до вразливої категорії. А я така, ну, типу, тобто я самотня мама. А потім розумію, а, ну так, я, типу, в іншій країні сама з дитиною. Да, ну так і є. Мене просто сьогодні подруга, коли я заводила Іванку в садок, вона питає, каже, може завтра після садка зустрінемося? Я кажу, ми ж українці, довгострокове планування – це не про нас. Вона каже, ну я не думала, що аж настільки вже. Я не знаю, який мій дім, яка Україна, як вона зараз виглядає. Окрім того, що ясно, я там читаю щось, друзі розповідають, батьки, які там не виїжджали. Да, оце відчуття по за контекстом, воно насправді воно дуже, дуже б'є. Але все рівно ну, ти не належиш якби тут. І це дуже складно. Ну, є, ти українець і там твій дім в Україні, і ця війна, вона ну, з тобою вже всюди, де б ти не був. Ох, дівчатка, давайте тримайтеся далі. Нам залишилося ще трошки, і ми повернемось. Their daughters share the same name, Ivanka, and the same reality. They are both children of war. Fortunately, they are young and may not remember. Right now, they just want to play. Let's hope they will soon be able to play again, in peace, in their country. In the meantime, the European Union and its bank, the European Investment Bank, stand up for Ukraine. That's all from us. See you in the next episode of What's the Matter?